вами знову програма «Безпека правдами і неправдами». І ми прилетіли до Лісабону, аби на прикладі нового хетчбека «Шкода Сіті Гоу» на власній шкірі перевірити, як працює нова для класу субкомпактів система безпеки, яка називається «Сіті Сейф Драйв». Однією з головних проблем в умовах повільного і щільного міського потоку машин є аварії через недотримання дистанції і наїзди на пішоходів, які раптово з'являються з запаркованих на узбіччя машин. Тепер уникнути цих аварій допоможе лазер. Але чи позбавить це відповідальності водіїв і не розслабить їх на вулицях міст, ми дізнаємося в нашій програмі. Пане Фаланд, розкажіть, будь ласка, про нову систему City Safe Drive і чи насправді вона допомагає уникати аварій? Ця система безпеки дуже унікальна, її щойно впроваджено у цьому сегменті. Вона допомагає уникати типових аварійних ситуацій в місті в умовах повільного трафіку до 30 км на годину і працює за рахунок лазера, який сканує простір перед автомобілем, шукаючи загрозу зіткнення, які часто виникають під час щільного трафіку. Однокласники не пропонують такої опції, тому ми стали піонерами у цьому питанні. Система здатна зупинити машину з 30 км на годину, проте, звичайно, не знімає відповідальності з водія. Нехай і за доплату, але нова система – це справжній для сегменту прорив, бо привносить у дешевий клас безпеку дорогих моделей. Буває, що сконцентруватися на дорозі дуже складно. Тому в якийсь момент може потерятися бдительність або недостатня видимість, і тоді ця система допоможе. Проте вона не бере на себе відповідальність за ДТП і, найголовніше, надійно працює лише до швидкості у 30 км на годину. Якщо їдеш швидше, то вона вимикається. Тому після цього треба, щоб працювала голова і ноги. Отож, система City Safe Drive, яка пропонується за доплату у якості опції, працює за рахунок лазерного датчика, який розташовано ось тут. Він сканує простір перед машиною, розпізнаючи пішоходів, і працює на швидкості до 30 км на годину. 10, 15, 20. Вона сама зупинилася повністю. Як на мене, ця система дуже швидко окупається, тому що в разі потрапляння в ДТП вона встигає скинути швидкість до зіткнення, таким чином зменшуючи збитки від цієї аварії. Хоча, як на мене, краще в такі аварії взагалі не потрапляти. Фактично, головне завдання водія ось в цій ситуації – це вчасно натиснути на зчеплення, аби двигун не заглох. Але я впевнений, що навіть якщо він заглохне, це невелика жертва, тому що ви врятуєте когось від того, щоб він впав вам на капот, тобто не зіб'єте людину. Так що це дуже важливо і принаймні це працює. Цікаво, що Шкода Сіті Гоу та її рідні сестри Volkswagen Up та Seat Mii залишаються єдиними представниками сегменту, в які встановлюють ось таку систему City Safe Drive, яка, як на мій погляд, допомагає не тільки врятувати ваше майно, а ще й допомагає зберегти чиєсь життя. Так що це непогане вкладення грошей. На сьогодні про це все. В наступній передачі «Безпека правдами і неправдами» будемо з'ясовувати, чи може бути небезпечною подушка безпеки в автомобілі.